Україна нагодує Європу гарбузами. Вітчизняні фермери почали активно вирощувати органічні продукти за прадавніми технологіями. Тобто ніяких хімічних домішок, лише земля, вода та людська праця. Та й врожаї очікують немалі 50 тонн з гектара. Орієнтуються фермери більше на експорт, але і українцям смачних і корисних гарбузів теж вистачатиме. В одній з агрофірм на Вінниччині побувала Людмила Цимбалюк. Якщо його розрізати, то ми побачимо, що в нього дуже велика частина, саме яка використовується для сушіння, для супів, а зерня майже немає. Гібрид Тіана – цей гарбуз уперше оселився на українських полях. Виростити його за прадідівськими екотехнологіями взялися фермери з Вінниччини. Аграрії кажуть, гарбуз невибагливий у догляді. Йому потрібно небагато – родюча земля і багато води. Тоді він зав'язує квітки, зав'язує плоди, і вже коли він зав'язує плоди, потрібно здійснювати більше зрошення. Тобто потрібно подавати більшу кількість води для того, щоб він нагнав саму масу плода. Цю гарбузову плантацію жодного разу не скроплювали. Ось це і є органічне землеробство, яке дасть урожай без нітратів. Цей гарбуз стійкий до хвороб та шкідників. Не надто привабливий зовні, дуже корисний всередині. У соковитій м'якоті високий рівень заліза, а ще калій і кальцій. З інтенсивною технологією в будь-якому фермеру працювати легше. Але, відповідно, і нітратне навантаження на такі продукти збільшується. Коли ж використовуємо більше ручної праці, більше стараємось виростити цей гарбуз в умовах тих, які вирощували наші пращури, можна сказати, що це і є такий підхід більш органічного виробництва. Органічний гарбуз несемо лікарю-дієтологу. Фахівець із харчування перераховує безліч корисних страв із гарбуза. Смузі, слайси, каші, супи та салати. Але цей органічний рекомендує їсти сирим. Взагалі його можна споживати просто. Ми можемо відрізати кусочок і з'їсти в ньому такому сирому, тому що тут є вітаміни, мікроелементи, тут є пектини, тут є все, що потрібно для нашого організму. З одного гектара буде близько 40 тонн органічних гарбузів. Але цінують саме ці за якість. Покупці із Європи вже замовили десятки тонн, хоча на агрофірмі прагнуть, аби їхній продукт їли й українці. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти ICTV».